про безпекову ситуацію взагалі, гуманітарну ситуацію і життя мирних українців під окупацією. Далі будемо говорити з радником голови Херсонської обласної військової адміністрації Сергієм Хланем. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, якою є ситуація в окупованій Херсонщині станом на сьогоднішній день? Основні новини, які можете повідомити. Доброго дня, ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні! Героям слава і херсонцям теж слава. Ситуація в окупованій Херсонщині продовжує бути складною. Вчора в місті Каховка, знаєте, в нас колаборанти в Херсонщині, їх не так багато, але вони є. І вони останній тиждень вже бояться своїх автівок, бояться ходити по вулицям, вони збільшують охорону і недаремно бояться. А вчора в місті Каховка навіть одна з колаборанток, це колаборантка, яка очолила відділ освіти в Каховській міській раді і прислужує колаборанту Філіпчуку, то в неї вчора ввечері чомусь загорілося авто. Ну, кажуть, закоротила проводку в автомобілі, і автомобіль згорів повністю дотла. Може, курила необережно. Теж буває. Ну, так. Їм зараз треба бути дуже обережними, а краще одразу тікати. В кращому випадку, нехай краще тікають з нашої землі разом з рашистами і окупантами, які прийшли. Але взагалі-то... Так, ми вас дуже добре чуємо і уважно слухаємо. Так, але взагалі ситуація продовжує бути напруженою, і дійсно окупанти продовжують викрадати людей. Напередодні була викрадена керівник Білозерської ОТГ разом з депутатом Білозерської ОТГ. На наступний день була випущена. Керівник Станіславської ОТГ зараз знаходиться в полоні окупантів і продовжують викрадати людей окупанти і продовжують посилювати фільтраційні дії якраз і на блокпостах, і з обшуками людей. Тобто ситуація продовжує бути напружена, але все ж таки людям надію дає те, що Збройні Сили України наближаються до Херсону, і ми знаємо, що останні перемоги, останні просування, про що повідомляє командування Південь, дає надію, дає друге дихання, і херсонці тільки і живуть тим, що вірять в Збройні Сили України і звільнення нашої рідної землі. Окупанти сьогодні на проспекті Ушакова в центрі Херсона, в захопленій будівлі Райфайзенбанку «Аваль», починають встановлювати вивіски російського банку і повідомляють про те, що вже незабаром він запуститься. Але я хочу сказати, що всі ці дійства окупанта – це все не що інше, як, знаєте, пропагандистський вплив, який вони хочуть зробити, начебто в них все під контролем, але в них підгорає, і вони розуміють, що їм надовго тут втриматись не вдасться, вони розуміють, що Збройні Сили України вже близько. Тобто, як би не лютували окупанти, а лютують вони виключно від свого безсилля, в них єдиний шлях – або відправлятися за Кобзоном, як і відправляються вже деякі колаборанти на минулому тижні, коли в них автівки зриваються, або тікати подалі туди, десь в Російську Федерацію, поближче до Уралу. Тобто інших шляхів в них немає ні в колаборантів, ні в загарбників, ні в окупантів. Ми не приймемо їх ніколи на нашій рідній землі, а наші Збройні Сили якраз з рухом супротиву, який все посилюється на Херсонщині, і з кожним днем цей рух супротиву все сильніше і сильніше, і листівки, які не тільки вже по місті Херсону, а й по всій області з обличчями колаборантів, про те, що ми їх не забуваємо, про те, що ми обов'язково до них прийдемо. Це все дає таку синергію, що той, хто навіть задумається стати на шлях колабораціонізму, то буде відповідати перед суспільством, буде відповідати перед партизанським рухом. І він бере на себе відповідальність
тих тисячі смертей і тих тисячі покалічених людей, українців, нашій рідній землі, і вони мають понести за це все відповідальність. Як і рашисти, яких ми вибиваємо і будемо вибивати, і виб'ємо з нашої рідної землі, так і колаборантів, які їм прислужують. Неодмінно будуть відповідати. І я вірю в те, що це станеться дуже скоро. Хочу ще вас трошки розпитати про долі тих людей, яких викрадають, в яких родичі служать в ЗСУ. Що з ними роблять? Їх намагаються завербувати, щоб вони впливали на своїх синів, там, дядьків, які служать в ЗСУ? Чи вони повертаються назад? Якщо можна, і що можна розповісти з цього приводу? Ви знаєте, так, дійсно, людей викрадають, шукають зв'язки з ЗСУ, шукають, як люди чи родичі зв'язуються з тими, хто на сьогоднішній день є на службі, чи підтримують, чи не підтримують. Тоді в незаконному утриманні в підвалах вони їх катують і змушують писати або пропагандистські ролики, які тоді крутять на своїх, там, в нас там в Херсоні вони віджали віджали канал ВТВ, і зараз його використовують як пропагандистський такий канал телевізійний місцевий, на якому крутять ось ці пропагандистські ролики, в яких там саме наші заарештовані під катуванням змушено записують ці відео. І вони вже, знаєте, вони вже переходять край людяності, і були такі відео, коли навіть затриманого незаконно нашого хлопця, вже вони не відключають електродроти від вуха, тобто під катуванням, тому що розуміють, що наші люди навіть в підвалах не здаються і все одно продовжують відстоювати проукраїнську позицію. Змушують писати заяви на отримання російського паспорта. Але треба розуміти, що все, що відбувають окупанти під катуванням з наших людей, те все є незаконними документами. І все одно наші люди тримаються, наші люди вірять в перемогу. Більшість, хто побував в незаконних затриманнях, стараються все ж таки виїжджати з окупованої Херсонщини, тому що дуже велика небезпека. І є багато випадків, коли окупанти в другий і в третій раз все одно затримують людей і все одно продовжують катувати. Дякую, пане Сергію. Херсонщину, тримайся. Сергій Хлан, радник начальника Херсонської обласної військової адміністрації, про ситуацію у регіоні.